Я давно виношу ідею будівництва залізничних колій з Кривого Рогу на вугільний Донбас, об'єднати ці два басейни та перетворити великий регіон на невичерпне Ельдорадо, хіба ні? Олександр Поль – видатний український дослідник, археолог українсько-німецького походження. Верхньодніпровський поміщик, шляхтич, краєзнавець і підприємець, меценат і громадський діяч 19 століття. Дніпро, тоді Катеринослав, був губернським, але провінційним містечком. Три чверті жителів займалися сільським господарством. Сучасники писали, що його на плаву як місто утримує тільки губернський статус, наявність губернатора. Це один з самих знаменитих губернаторів нашого міста, Фабр. Він зранку інших забот не мав, крім того, як ходити по Катерининському проспекту і ганяти ціпочками корів, свиней, курей, які об'їдали бузок. Улюблена розвага у катеринославців були карти і танці. Люди або грали в карти, або танцювали. Більш ніяких інтересів не було. Пара свічних заводиків, пара салотопних заводиків, десяток крамничок, все. Аби не наполегливий Поль, розповідає історик Дмитро Каюк, історія могла б скластися інакше. З'являється людина, яка 20 років, ходить і розповідає, що хлопці, у нас є Донецьке вугілля, у нас є Криворізька руда, їх треба з'єднати. Треба завести інвестора, треба побудувати залізницю, треба побудувати міст через Дніпро. Треба їх з'єднати тут, в Катеринославі. До речі, хотіли вести через Олександрівське повітове місто, тепер це Запоріжжя. І якби, в тому числі і Неполь, і не інші діючі Катеринослава, які наполягали, що тільки через Катеринослав. Залізниця пішла південніше, через Запоріжжя, і історія склалась би інакше. Рік Поля у Дніпрі розпочали з костюмованих екскурсій. Першу провели в середині лютого. В ролі Олександра Поля виступали студенти історичного факультету або ж актори. Людей водили місцями, де жив, працював і відпочивав підприємець і меценат. Це відомий будинок губернатора. Це був будинок англійського клубу. Тобто це було місце головного культурного дозвілля для дворянства тодішнього міста Катеринослава. Олександр Миколайович, як один з представників цього дворянства, як почесний депутат дворянських зборів, також відвідував цю будівлю і в справах, і просто для того, щоб відпочити. Окрім старого мосту, колекції старожитностей і розробки промислово важливих копалин, Поль залишив по собі чимало загадок. Наприклад, місце поховання. Знали тільки, що десь на кладовищі, яке наразі територія Севастопольського парку. Врешті місяці розкопок і досліджень дали результат. Втім, не одразу. Спочатку був фальшстарт. 18 травня було заплановано масштабний початок розкопок. В червні вскрили один з склепів, там знаходились кістяки людей. Тобто археологи вирішили, що ми знайшли Поля. Але коли передали на експертизу антропологам, вони подивилися, сказали, да, ця людина дуже схожа на Поля, але вона принципово молодша. Це не Поля. Тоді зробили так. Всю територію навколо церкви вскрили, зібрали всі рештки людей, завантажили в машину, відвезли в Київ 21 скелет. Інститут археології, козак Олександра Дионізіївна, провела антропологічну експертизу кожного кістяка. Прямих нащадків у мецената, розповідає Дмитро Каюк, не залишилось. Діди померли рано. Втім, стверджувати, що знайшли рештки Поля, можна. Ми планували, що основно буде стане генетична експертиза. Оскільки в Буенос-Айресі живуть далекі родичі. Погодили все. Я під'їхав до лабораторії. Спеціалісти подивилися і сказали, що ні. Це занадто далекі родичі. Ніяких гарантій, вони взагалі не будуть братися це робити. Але навіть антропологічної експертизи, криміналістичної експертизи, висновку археологів, висновку істориків достатньо, щоб стверджувати з вірогідністю 99,9%, так, ми знайшли Олександра Миколайовича Поля. Презентували знахідку урочисто на День міста 12 вересня. Формат презентації викликав неоднозначну реакцію серед містян. Скелет Поля виставили на місці розкопок. Ми отримали окончательні експертизи, які підтверджують, що серед 15 захоронень почетних громадян нашого міста іменно ця могила, іменно цей прах приналежать Олександру Миколайовичу. У 2020-му пам'ятник Полю біля будівлі міськради став центром для різноманітних флешмобів і презентацій. Тут же й розпочали День міста 2020. Про Поля цьогоріч знімали і презентували документальні фільми і навіть міні-серіал. 7 епізодів по 15 хвилин кожен. Режисерка і авторка Катерина Стрельченко. Я бороню рідну землю, бо вона понад усе. Там, де козак, там і слава.
Це хлопчик, який мешкає на Ігрені, в тому районі, як і я. І ми знімали ролик такий невеличкий про Ігрені. Він мені сподобався. Мені хочеться, щоб не тільки професійні актори, а які тільки починають, да, такий свій шлях. У 2020-му Олександр Поль надихнув на створення марки поштівок і конвертів, пазлів і книг, в тому числі й дитячих. Олександр Поль тільки один із тих, хто суттєво вплинув на місто і регіон. Пам'ятати свою історію та видатних постатей вкрай важливо, впевнений історик. Це герої все ж таки перш за все нашого міста, хоча на нього претендують і Криворіжжя, і Верхньодніпровськ. А це людина, яка створила регіон. Але перш за все вона створила наше місто. І головне, він тут жив, він тут похований. Катернаслав свого часу відігравав дуже помітну роль не тільки в регіоні і не тільки в межах України. Він був помітним індустріальним культурним центром всієї, я б навіть сказав, центрально-східної Європи. Це треба знати, і цим треба пишатися, тому що ми часто дивимося, а от там десь, а своє не бачимо і не знаємо. Кирило Бережний, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.